Вітаю, друзі! На каналі Newsroom. Newsroom – це канал, де ми не гладимо систему по голові, а називаємо речі своїми іменами. І сьогоднішня тема одна з тих, після яких у когось дуже свербітимуть кабінетні крісла. Поки в офіційних зведеннях нам розповідають про оптимізацію, реорганізацію і підвищення ефективності, за цими нейтральними словами ховається рішення, наслідки якого можуть боляче вдарити по фронту вже найближчим часом. Мова йде про фактичний демонтаж інтернаціонального легіону як цілісного бойового явища. І давайте одразу домовимося. Це не емоційний крик і не зрада заради лайків. Це спроба спокійно, по пунктах пояснити, чому система знову обрала найгірший з можливих варіантів. До речі, якщо вам важливо, щоб такі теми не замовчували, підпишіться на Newsroom і поставте вподобайку. Це реально допомагає каналу виживати в алгоритмі. Чому іноземні добровольці стали проблемою для командування? Інтернаціональний легіон з'явився не як забаганка і не як піар-історія. Це був відповідь на катастрофічний дефіцит підготовлених, мотивованих, досвідчених бійців у перші місяці широкомасштабної війни. Але з самого початку між легіоном і класичною армійською вертикаллю виник конфлікт. Не особистий, цивілізаційний. З одного боку система, де ініціатива часто карається, наказ важливіший за результат, папір важливіший за людину, головна чеснота – не думати зайвого. З іншого боку люди, які служили в арміях НАТО, звикли до управління через завдання, а не крики, не приймають абсурдні накази мовчки, вважаючи, життя солдата – це ресурс, який не можна марнувати. І саме це стало проблемою. Іноземні добровольці не хотіли грати за правилами «так треба, бо так сказали». Вони ставили запитання, вони вимагали логіки, вони відмовлялися виконувати відверто безглузді рішення. Для здорової армії це плюс, для радянської моделі це загроза. Розчинення як метод управління. Формально нам кажуть, ми створюємо єдину систему, єдине командування, єдину відповідальність. На практиці це ж виглядає інакше. Замість злагоджених підрозділів, які роками воювали разом, людей просто розкидають по різних бригадах. Без урахування мовного бар'єру, різних стандартів підготовки, культурних відмінностей, бойової хімії всередині підрозділу. У сучасній війні це смертельно небезпечно. Кілька секунд нерозуміння і позиція втрачена. Неправильно передана команда і починається хаос. Це не теорія, це практика. Бо боєздатність – це не тільки кількість стволів, це довіра, звичка, взаєморозуміння. Коли цього немає, навіть найкраща зброя не рятує. Чому справа не лише у військовій логіці? Є ще один пласт, про який офіційно не говорять – це ресурсний. Іноземні підрозділи роками отримували допомогу напряму. Від фондів, від волонтерів, від діаспор, від приватних донорів. Це були персональні канали довіри, а якісь там неабстрактні поставки. Коли підрозділ ліквідовується як суб'єкт, ці канали просто зникають. Бо донор допомагає не структурі, а людям, яких знає і яким довіряє. Розчиняючи легіонерів у загальній масі, система не перерозподіляє ресурс, а втрачає його. І це дуже швидко відчують на передовій. Є іще одна, значно менш публічна причина – фактор страху. Іноземний доброволець – він незручний солдат. Він має інший паспорт, не боїться місцевих силовиків, може говорити з міжнародною пресою, може написати правду, яку прочитають у світі. Це люди, які бачать систему збоку і не мовчать. Розпорошити їх означає позбавити колективного голосу, розчинити свідків, знизити ризики публічних скандалів. Це не про оборону, це про контроль. До чого це призведе? Наслідки будуть насправді не гіпотетичні, вони цілком конкретні. Перше. Відтік кадрів. Частина професіоналів просто розірве контракти і поїде, бо вони не приїжджали бути статистами в чужій бюрократичній грі. По-друге, удар по репутації. Кожен розчарований доброволець – це мінус один майбутній союзник. І плюс одна історія, яку почують у світі.
Третє. Втрата якості. Замість мотивованих штурмових груп деморалізовані, розрізнені бійці. Це не посилення, це самопідрив. Що ж кажуть у відповідь? Так, після появи критики лунають пояснення. Мовляв, рішення – це реакція на конкретний провал, спроба уніфікувати управління, запровадити єдині стандарти. Можливо, але тоді виникає просте питання. Чому все це робиться без публічної аргументації, без відкритого аналізу і без пояснень суспільству? Чому карається не конкретна помилка, а знищується працююча структура? І чому знову обраний найпростіший шлях – ламати, а не лагодити? Україна воює не тільки з зовнішнім ворогом. Вона воює з власною інерцією, страхом і небажанням змінюватися. І поки ми не навчимося берегти тих, хто реально підсилює фронт, жодні реорганізації не врятують. Якщо вам важливо, щоб ці теми не губилися в тиші, підпишіться, будь ласка, на канал Newsroom. Поставте вподобайку. Підтримайте канал фінансово, якщо маєте звичайну таку змогу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитеся це відео, місто, населений пункт чи країна. І обов'язково, друзі, обов'язково прошу вас, поділіться цим випуском у соціальних мережах. Хай його побачать ті, хто ще вірить у красиві формулювання без змісту. Я дякую, що додивилися до кінця. Ми продовжимо говорити те, про що інші воліють мовчати. Ну а завершу відео вже за традицією. Фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал Newsroom, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте нас копійчиною, якщо і у вас є така можливість. 5, 10, 15, 20, 50, 100, 200 гривень. Кожна гривня має сенс. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на каналі Newsroom.